19 червня на житловому масиві Північний, що у Дніпрі, зійшов з рейок вантажний потяг. Частина його перекинулась. Аварія трапилась рано вранці. На місце одразу ж виїхали представники рятувальної служби та правоохоронних органів, аби ліквідувати наслідки та з'ясувати причини аварії. У складі потягу було 9 вагонів з металом та 2 цистерни з паливом. Витіку паливо не виявлено. Як пізніше повідомили представники «Укрзалізниці», причиною аварії стали вкрадені болти та кріплення рейок.